У мене ступінь магістра і дві докторських. Я не мушу цього робити. Що? Я справді шкодую через те, що мало місце вночі. Беру на себе усю відповідальність. Сподіваюся, це не вплине на твоє ставлення до Леонарда, не тільки чудового хлопця, але, як я чув, умілого та ніжного коханця. Зробив усе, що міг.